Під час робочої поїздки Тернопільщиною міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк знайомився з будівництвом крохмального заводу, що розташований у селі Товстеньке на Чортківщині. Цієї осені завод, який перероблятиме 30 тонн картоплі за годину, введуть експлуатацію. Планують, що за перший рік роботи на підприємстві буде вироблено понад 10 тисяч тонн крохмалю. А в селі Васильківці Гусятинського району міністр відвідав найбільші сучасні картоплесховища України, де може зберігатись близько 100 тисяч тонн картоплі. Також Микола Присяжнюк побував у селі Деренівка, що на Гусятинщині. Там розташований елеваторний комплекс для зберігання зернових та олійних культур. Загалом тим, як працюють сільгоспвиробники Тернопільщини, міністр аграрної політики та продовольства України залишився задоволеним. Тернопільська область, не дивлячись на природні виклики, має вже більше 35 центнерів гектара. Мільйони ранніх зернових. Далі Микола Присяжнюк провів розширену нараду з аграріями. У ній також взяли участь голова Тернопільської облдержадміністрації, голови районних, селищних та сільських рад. Спільне завдання аграріїв – не тільки намагатись виростити і виробити якомога більше продукції, а й зробити її конкурентно спроможною, зазначив на нараді Валентин Хоптян. Ми маємо сьогодні наростити 3 рази виробництво валового внутрішнього продукту. Але не просто на складі наростити, а думати, як її реалізувати. Значить, вона має бути конкурентно спроможна і якісна. Це ми сьогодні показували пану міністру нашому, де й перші наші кроки, ще є, що ми робимо. Але попереду велика напружена робота. Найбільш жваво на нараді обговорювали ціну на молоко. Молочні продукти не дешевшають, а закупівельна ціна на молоко різко падає. Це одна з основних проблем, переконаний Микола Присяжнюк. І вирішувати її потрібно негайно. Тут наші спільні завдання, наші міністерства, адміністрації всіх рівнів і, звичайно, і вас, сільських голів, це цей ринок зробити цивілізований. Я думаю, що Валентин Анатолійович, ми вже говорили на цю тему, не можуть мати право молокопереробні підприємства, які роботу заготівлі молока на території області, мати право заготовляти молоко, якщо вони не дають достойну ціну, якщо вони не створюють молочарні. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк доручив голові Тернопільської облдержадміністрації Валентину Хоптяну взяти ситуацію під особистий контроль. В області мають бути створені заготівельні кооперативи, тобто молочарні. Лише таким способом можна буде контролювати ціну і виготовляти якісний продукт.